Зрозумійте одне. Ви приїхали в Україну, просто ну, от момент, так? Ви сидите зараз на українському телебаченні, при цьому 15 хвилин назад заявили, що в принципі окупація Крима, це в принципі нормально. І що в принципі ви з цим згодні. Так от ви від Пореченкова відрізняєтеся тільки тим, що він веде себе нагло, ви себе ведете інтелігентно. Але логіка ваших дій така сама.